Це кристали натрій-йод. Сцинтиляційні детектори. Тут написано натрій-йод, його хімічна формула. Вони в захисті і направлені по боках авто, щоб міряти радіаційний фон праворуч і ліворуч авто. Працівник Центру ядерної безпеки Ярослав Білов пояснює, як працює датчик радіаційного фону. Інформація вся передається на сервер і потім через локальну мережу на робочі місця. Автомобіль з датчиками Науково-технічного центру ядерної та радіаційної безпеки нині працює за 15 кілометрів від Києва, біля села Мила. Саме сюди, за прогнозами синоптиків, дме вітер із зони пожежі. Ось спектр фону, який ми виміряли тут, і слід цезію, що йде з пожежі, ми не бачимо. На даній локації фон становить 0,05 мікрозівертів на годину, при нормальному випромінюванні – від 0,1 до 0,15 мікрозівертів на годину. Радіонуклідів у повітрі теж не виявлено. Це дані, які центр повідомив о 17:30 вечора. Фахівці працюватимуть до ранку.